Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні на 10-ту годину в області залишаються під підозрою 11 випадків коронавірусу. 4 з них зафіксували сьогодні. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, 9 випадків зараз досліджують в обласному лабораторному центрі. Ще 2 біометеріали в жителів Тернопільської області відібрали у Львівській інфекційній лікарні. У цих людей підозрюють COVID-19, але лабораторно цей діагноз ще не підтвердили, каже Володимир Паничев. Це люди, які були евакуйовані з-за кордону, вони пересікли кордон український. При температурному скринінгу у них була зафіксована підвищена температура. Вони були доправлені до Львівської інфекційної лікарні. Їм було встановлено діагноз COVID під знаком запитання. Відібраний матеріал для лабораторного дослідження. Зараз ці 2 хворих знаходяться на території в області в умовах самоізоляції. 1 хворий в місті і 1 хворий в одному з районів в області. На превеликий жаль, за інформацією, яка отримана від них, вони добиралися самостійно. За словами Володимира Паничева, загалом підозри на коронавірус зафіксували в 32 жителів області. 20 із цих підозр спростували. Один випадок захворювання на коронавірус у жителя Заліщицького району підтвердили лабораторно. Стан цього жителя лікарі не коментують, розповів головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 343 тисячі 421 людина в 167 країнах світу. Видужили 98 тисяч 896 людей, померли 14 тисяч 790 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 59 тисяч 138 осіб. Там видужили 7 тисяч 24 людини, померли 5 тисяч 476 людей. В Україні 73 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 3 летальні. Один пацієнт одужав, його випасили з лікарні. Про це сьогодні повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, за добу зафіксували 26 нових випадків. Загалом на сьогодні коронавірус виявили в таких областях: 25 випадків, один летальний, одне одужання в Чернівецькій області, 2 випадки, один з них летальний у Житомирській, 5 випадків у Київській області, один випадок у Донецькій, 2 випадки в Дніпропетровській, 5 випадків, один з них летальний в Івано-Франківській, 2 випадки в Львівській, один випадок у Тернопільській, один випадок у Черкаській області та 29 випадків у Києві. Каже Віктор Ляшко. Відсьогодні в Тернополі не їздить громадський транспорт. Медиків, рятувальників, поліцейських, комунальників, працівників заводів, які займаються виготовленням продукції харчування, працівників аптек і лабораторного центру перевозять спецтранспортом. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, для цих людей міська рада має виготовити перепустки. Речниця міськради Мар'яна Зварич повідомила, що наразі перепусток немає. Коли вони будуть, невідомо. Працівник комунальної служби Олексій Цветінович розповів, на роботу прийшов сьогодні пішки. Від дому чоловікові йти 450 метрів. В селах, то вони так лишились там, їх відправили в відпустку, бо нема чим добратися з сел. Ну, у нас в основному зроблено так, що там, де живе людина, там і має свою ділянку. Тому я живу на Листопадові, я маю тут ділянку свою. Так що мені транспорту не треба, пішком раз і все. Військовослужбовиця Іванна Близнюк каже, посвідчення від міськради також ще немає. Ще нас не забезпечили, ми маємо свої спеціальні посвідчення, що ми військовослужбовці, більше ніяких. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника міського управління транспортних мереж Олег Вітрук повідомив, що для вище перерахованих категорій тернополян під час карантину курсують такі маршрути. Тролейбуси номер 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 та автобуси номер 1А, 5А, 6, 8, 23, 25 та 35. Навколо Тернопільської громади мають облаштувати 10 санітарно-патрульних постів. На них поліцейські та медики мірятимуть водіям і пасажирам температуру. Про це розповів начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. За його словами, санітарно-патрульні пости облаштують на вулицях 15 квітня на трасі міжнародного значення М-19, на перехресті вулиці Купчинського-Корольова, на трасі міжнародного значення М-12 за Збаразьким кільцем, біля виїзду з села Великі Гаї, на трасі міжнародного значення М-19 на вулиці Миколунецькій,
На виїзді з села Петриків на трасі міжнародного значення М-12 біля сервісного центру МВС, на трасі М-09 біля автозаправки, на трасі на Бродівському перехресті села Біла та на вулиці Текстильній на об'їзну. Наша знімальна група була поблизу Гаївського мосту, там постів немає. На вулиці Об'їзній також немає, і біля села Біла теж немає. Як повідомила нашим кореспондентам речниця патрульної поліції області Катерина Басалига, коли ці пости діятимуть, вона повідомить додатково. 200 одиноких людей, які проживають у Тернопільській територіальній громаді, відвідають сьогодні 49 працівників міського територіального центру обслуговування населення. Про це розповів директор цього центру Віталій Хоркавий. За його словами, вони закуплять і доставлять цим людям продукти та медикаменти. На час карантину ми займаємося суто доставкою ліків і доставкою їжі. Раніше функцій було набагато більше, але, на жаль, в даний час ми не можемо їх виконувати. Надання даної послуги відбувається так, що потребуюча людина телефонує за номерами телефонів, які ми оприлюднюємо, каже список необхідних її речей. Соціальний робітник йде в магазин продуктовий чи в аптеку, купляє все, по чеках звітує і, відповідно, тоді людина повертає кошти, затрачені соціальним робітником. Загалом Тернопільський міський територіальний центр обслуговує 522 одиноких осіб віком від 65 років. Усі вони проживають у Тернополі та в 10 навколишніх селах. Соціальні працівники відвідують їх 2-3 рази на тиждень, розповів Віталій Хоркавий. Два апарати штучної вентиляції легень німецького виробництва передав Тернопільській лікарні швидкої допомоги Тернопільський національний економічний університет. Медичне обладнання придбали за кошти колективу університету, повідомила речниця університету Олена Васильків. Жителі Заліщицького району в Фейсбуці створили групу «Заліщицький громадсько-волонтерський рух проти коронавірусу». Леся Захарчук каже, що створила групу, бо її батьки-лікарі розповіли про брак засобів для захисту від коронавірусу в місцевій лікарні. За суботу та неділю до групи приєдналися майже 1000 жителів Заліщиків, які пропонували допомогу, їздили по аптеках і аптечних складах Тернополя та Чернівців, щоб закупити все необхідне для лікарні міста. За вихідні залучили підприємців Заліщиків, які дали гроші та тканину для пошиття захисних костюмів і на купівлю господарських товарів для рятувальників, оскільки рятувальники в суботу звернулися до них за допомогою. У неділю вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень. Шиють медичні маски та одноразові захисні комбінезони для медпрацівників. Зараз у Заліщиках є 3 швеї, які шиють ці захисні костюми, та 5 жінок, які шиють маски, повідомила Леся Захарчук. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 17-й годині.